Усіх вітаю! Є у мене така рама з одного проєкту, але зараз в голові є інша задумка. Потрібно зняти зірочку на квадрат. Ніби нічого складного, але побавитися прийдеться. Є декілька способів їх зняти. Ось основні інструменти. Перший і головний спосіб, щоб зняти оці шатуни, це ось є такий знімач-калічик, по якості як повезе. Наступну штуку, яку я маю, це ось така вилка. Дивіться, це знімати шарові вроді би. Чесно скажу, один раз чи два користувався. І ось такий інструмент. Це пневмозубило. Якщо немає пневмозубила, підійде звичайний перфоратор, якщо він у вас є. Оцим я ще ніколи не користувався, щоб ті шатуни знімати. Але зараз, напевно, спробуємо. Почну зі зйомника. Спочатку змащу ось ці різьби. Оцю, що йде ззовні. І отут всередині. Бачите? Ці дві різьби обов'язково змастити на новому знімачі. Літол, солідол чи будь-яке інше густе мастило. Болт теж можна змастити. Якось так. Далі ось цю мамку я спробую вкрутити ось цю різьбу. Тут теоретично має бути різьба, але не завжди вона є. І не завжди вона така, що туди можна вкрутити цей зйомник. Тому маю в запасі ще два способи. Ось треба наживити. Не хоче. Що ж ти не хочеш? О, бачите, пішло. Важливо також, чим глибше його зажати, щоб не вирвати. Особливо, коли ось тут шатуни алюмінієві. Тут стальні, але різьба така не дуже. Далі буду вкручувати ось цей вижимний болт, назву його так. Вкручуємо до упора. О, це йшло до кінця. Далі можна взяти ось такого ключика на 14 накидного і оце все закручувати. Але я так робити не буду, тому що в мене є гайкокрут. Чому я буду його використовувати? Бо тому що ним набагато легше це зірвати. Тут є удар є так по хорді, не як перфораторі по осі, а по хорді. Ну що ж, давайте спробуємо. Батарея здохла. Зараз тягнемо її. Не зарядив батарею. Опа! Ну, якщо була б батарея заряджена, воно все б зійшло набагато легше. Так, дивіться. Оце знялося. У лівий шатун будемо вже іншим макаром знімати. Так, один шатун я зняв, залишився лівий. Зараз ми його спробуємо тим пневмомолотком збити. Сила. Так, колеги, смертельний номер. Зараз ви побачите таке, що ніколи не бачили. Візьму окуляри на всякий випадок. Так. Почнемо звідси. Ану. Не йде. Ух ти, фокус не вдався. А далі я спробую ось цим от інструментом. Так, ось так воно забивається, ставиться і пробуємо. О! Бачили? Як кажеться, не миттєм, так катанням. Шатун збив я тут, трошки покалічив. Нічого страшного. Зараз на гріндерку підшліфую. Коротше, оця штука не справилась. А от оця рогачка нормально. Ну, можливо, треба було змастити шатун і отут підшипник. Легше би зійшло.